вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 6 вересня в народному календарі Євтихія. Люди здавна казали, якщо цього дня падає дощ, то осінь буде суха, а також гарний врожай наступного року. Якою ж буде погода 6 вересня, дізнаємось вже за мить. Добрий день! 6 вересня на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі 7-12 градусів тепла, в день 20-25 теж градусів тепла. Хочу побажати воякам, які сьогодні відбувають в зону АТО, щасливої дороги і нехай всі повертаються живими, здоровими до своїх сімей. Доброго дня! 6 вересня в Тернополі прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці – слабкий туман. Температура вночі 8-10 тепла, в день 20-22 тепла. Ви бачите, що зараз на площі збираються наші вояки, які будуть їхати в зону АТО. Я бажаю їм захистити нашу рідну Україну неньку, повернутися живими до своїх сімей і удачі їм. Синоптики прогнозують теплий вересень, в міру сухий. Тож, такого тепла я бажаю вам, дорогі глядачі, а ще миру і спокою в нашій країні, а головне – в наших серцях. До зустрічі!